Южне поки що залишається зі своєю назвою. Містяни висловилися проти перейменування. Аби зберегти чинне позначення населеного пункту, громадяни зібрали понад 40 тисяч підписів проти зміни назви. Ініціатива була зумовлена тим, що мовний омбудсмен запропонував змінити назви населених пунктів, які мають російськомовний характер. До цього переліку потрапило і Южне. Крім цього, місцеві жителі планують скласти колективне повідомлення Тарасу Кременю з вимогою залишити чинну назву.